От я хочу, щоб Польща приймала не мільйони наших мігрантів, а купувала нашу готову продукцію. Поляки колись поїхали, зараз всі знають, і в Німеччині, і в Британії всі працюють поляки. Тепер за рахунок українців поляки вирішують свої проблеми, наші сусіди, наші друзі поляки вирішують свої проблеми за рахунок робочої сили з України. А я хочу, щоб українці працювали вдома, і на це спрямована наша політика. Тому ми і боремося за підвищення зарплат, і ми з вами не один раз про це говорили в студії, коли мені казали, не треба піднімати зарплати, нащо піднімати зарплати. Нещодавно, очевидно, ви бачили статистику, Україна найменший рівень зарплати в Європі. Для порівняння, в Норвегії мінімальна зарплата 3000 євро, а в нас менше 200 євро. Так от, поки в нас будуть такі зарплати, наші заробітчани їхатимуть у Польщі і по всіх інших світах, бо у них немає можливості заробити нормальну зарплату вдома, годувати свою сім'ю і жити в рідній країні. Тому політика наша, і ми за це боремося. Минулого тижня парламент прийняв наш законопроект про розстрочку на 2 роки імпортного ПДВ для нового обладнання, для того, щоб модернізувати основні фонди. Ми боремося, вибили слово із прем'єра, що з 2-го кварталу 2018 року мінімальна зарплата буде 4300, а не 3700, як зараз. Ми боремося за цілий ряд інших новацій, зниження податків, збільшення зарплат, збільшення пенсій, робочі місця нові, нова економіка наша, для того, щоб люди не їздили ні в Польщу, нікуди завгодно, а заробляли тут, всередині країни. Оце про що ми маємо говорити. Для на це спрямований наш законопроект, який викликав величезну дискусію «Купуй українське, плати українцям». Хто виступає проти цього законопроекту? Ті, хто звикли торгувати національними інтересами України. Замість того, щоб торгувати виробленою продукцією в Україні. Замість того, щоб торгувати не сировиною, а торгувати продукцією з високою доданою вартістю. А для прикладу, система Прозора, вони таковими являються? Для прикладу, Польща, от недавно Київ віддав у Польщу на 2 мільярди гривень контракт на польські трамваї. Українська фірма, електронна з Львова фірма, програла, не отримала цей 2-мільярдний контракт, українці не отримали роботу, виключно через ціну. На 1000 гривень більше дали пропозицію і програли. Саме тому ми пропонуємо «Купуй українське, плати українцям», щоб гроші українських платників податків працювали в Україні і щоб під час тендерних процедур враховувалися, що цей товар виготовлений в Україні, і віддавали перевагу товару, виготовленому в Україні. Создателі системи Прозоро, Непрозоро, будь-якої іншої системи, мені байдуже, як вона називається, але будь-яка система має переслідувати одну мету, щоб українці мали роботу і зарплату. А коли у нас річні обсяги державних закупівель 270 мільярдів гривень, із них більше 100 мільярдів гривень закуповують імпорта, такого немає ніде в жодній країні. Тому що коли з України виводять валюту і привозять сюди імпорт, це означає вкрадені в українців робочі місця, і потім будуть люди їхати в Польщу і куди завгодно, щоб шукати собі роботу. А я хочу, щоб тут працювали українські гроші, щоб українці працювали в Україні, отримали достойну зарплату, мали можливість реалізовувати свою продукцію. Наприклад, тієї ж Польщі, якби 2 мільярди гривень на трамваї пішли не в Польщу, а в Україні, це податки, це робота для українців, це зарплати для українців, це соціальні питання для нашої країни, а не для поляків. А вони у нас беруть робочу силу і ще й візи по блату дають, працевлаштування, робота, будь ласка, тому що все одно українська робоча сила дешево коштує, навіть у Польщі, навіть при тому, що вони в Польщі отримують більшу зарплату, ніж в Україні. Так от, моє завдання, щоб українці в Україні отримали європейського рівня зарплату. І качественну продукцію, вероятно. Безумовно, у нас достатньо якісної продукції.